O seci Маковане. Народився 12 вересня 1984 року в селі Ліківці Полтавської громади. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром оподаткування та соціальної підтримки 30 квітня 2022 року до військової частини А-3017 на посаду номера обслуги 2-го відділення гранатометного збору з танкових протитанкових гранатометів СПГ-9 3-го батальйону оперативного призначення. З 14 по 23 лютого 2023 року брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони.